Сьогодні Всесвітній день радіо. Ми вітаємо усіх людей, які причетні до цього мовника. Так, і як ми вже обіцяли, в гості до нас завітає саме от професіонал з цієї сфери. Доброго ранку, Володимир. Доброго ранку. Ну, вам не звикати у нас, в принципі, в студії сидіти, але зараз Володимир Голубничий займається, зокрема, роботою на радіо, і радіо розвивається. Як так, лінійний продюсер радіо. Так, професіонал якраз свої справи. Вітаємо вас в першу чергу, так, зі святом. Дякую. Ну, я хочу сказати, що в Міжнародний день радіо я ще не був в ефірі, так що такий можна бажання. Саме в цей день ще не був. Міжнародний. Ну, справа в тому, що Організація Об'єднаних Націй, в принципі, нещодавно затвердила це свято, здається, в 11-му році. Тож таке новеньке свято. Ми звикли до Українського дня радіо, але чим більше днів радіо, тим більше ми можемо більше приводів для святкування. Якщо не помиляюсь, навіть три. Так, три дати є, коли святкують саме працівники радіо. Можна 4-5, коли вийшла перша радіопередача, день журналіста. День журналіста, я ж кажу, так. День радіо. День радіо журналіста. День радіо журналіста і ще телерадіо та зв'язку ми теж святкували. Це приємно, що є скільки днів, коли можна святкувати. Насправді для вас радіо це свято кожного дня. Ну, якщо серйозно, то, наприклад, такі дні вони свято це завжди приємно, але Міжнародний день радіо він був створений для того, щоб саме цього дня об'єдналися всі радійники усього світу. Думаю, воно міжнародне. Я хочу, по-перше, передати усім привіт нашим міжнародним друзям-радійникам, які нас знають, з якими ми працювали, які нас вчили. Це насамперед у Лондон, BBC, це в Німеччину, Deutsche Welle, це в Америку, Голос Америки. Тобто, вся ми наша сподіваємося, що вони дивляться усі ранок на Алтаві. Запису ми їм надішлемо. Ми все надішлемо. Якщо в Америці зараз сплять, то хоча я впевнений, що багато глядачів, які зараз дивляться нас, вони знають, про що йде й мова, і дивляться, і слухають. Так, ті, хто з нами вже не один рік, які вже звикли. Я сказав, дивляться, тому що зараз радіо можна не тільки слухати. Можете, будь ласка, про це розповісти? Так, ми вже трішки карти привідкрили, те, що от про, дійсно... Про Фейсбук, так. Так, в Фейсбуці трансляція. Давайте тепер ви вже з професійної точки зору розкажете більше, як це відбувається, і навіщо це, коли це провадилося у нас. Ну, до речі, саме з цим пов'язані останні такі всі кумедні ситуації, про які ми поговоримо, саме з відеотрансляціями наших радійних програм. В принципі, трансляція радіопрограм на телебаченні, вона розпочалася десь років 5 тому, а зараз це дуже популярно, і це дає можливість більше розширити аудиторію, залучити тих, хто, наприклад, в тому ж Фейсбуці працює чи просто знаходиться, і це дуже зручно. І це ще одна така платформа цифрова, яка дає можливість більше розширити аудиторію. Зокрема, наші молодіжні програми, наприклад, найбільше переглядають саме в Фейсбуці. І тому всі ці програми завдяки камерам, відео транслюються в інтернеті будь-де, в тому ж Лондоні або в Америці. Доступ є. Розкажіть, будь ласка, як давно ми от на Алтаві почали, точніше, перепрошую, вже на UA Алтаві почали от проводити трансляції на Фейсбуці? Ну, вже більше близько року, коли у нас були встановлені камери. І ви побачили, що приріст слухачів вже набагато. Звичайно, там є статистика, можна все це дивитися, це все відслідковується, і ми порівнюємо, там, як дивляться наших колег, там, в інших регіонах, в інших філіях. Це цікаво. Що користується популярністю більше, що менше. Тобто це дуже цікаво і дуже корисно. Чим зараз живе радіо? От, дійсно все змінюється, радіо теж не стоїть на місці, от так як ми вже про це сказали. Що ще, які зміни відбулися? Зараз у нас, як і у всіх філій, 22 філії по Україні, в обласних центрах, які мають 4 проміжки свого часу ефірних. Це, наприклад, вранці, як у вас, у 7:10 до 8 години. Це в обід з 12:10 до 13:00. Це 17:10-18:00. І вечірній блок 20:10-20:50. Загалом 3 години 10 хвилин має кожна філія. Зараз на FM відбувається мовлення, ультракороткі хвилі, дротове радіо і через інтернет. Так що ось ці проміжки часу, у нас зараз 10 чоловік працює. Ну, якщо вранці, то це наші ранкові програми, це Дмитро Канюка, це Світлана Ісаєнко, це Вікторія Мокрій. Вони працюють над ранковою програмою. Це наша денна програма, це Інна Куліш, Віктор Волощенко, це наші суспільно-політичні програми, Ірина Філоненко, Олександр Бобошко, також Віктор Волощенко. Це наша вечірня програма, переважно культурно-мистецька, Олена Никифоренко, переважно її програми. Ну і наші прямі ефірні програми в суботу-неділю, тому що на вихідні
той же самий розклад і ті ж самі програми. Це наш звукорежисер Олександр Овчаренко. Але у людей більше часу з'являється, щоб слухати. На вихідні? Так. Так. Ну, тому на вихідні такі інтерактивні програми, прямоефірні також. Ну, намагаємося якомога більше прямоефірних програм, тому що радіо, це воно має бути живе, має бути це пряме. Точно. Як і ранок. Так. Взагалі, радіо постійно змінюється, от якісь... От нещодавно дізнався, до речі, від вас, що було, наприклад, дротове і ФМ, зараз вони об'єдналися, так? Чи вірна інформація це? Так, я правильно зрозумів, точніше? Розповсюдження сигналу йде паралельно і на ФМ, і на дротове. На дротове одночасно. Це нещодавно відбулося? Ну, це вже більше 2 років. Ну, відносно недавно. Коли українське радіо саме вийшло в ефір на FM-частоту у Полтаві і в інших областях, то так і відбулося. Можемо, до речі, сказати, яка це частота? 101.8, це Полтава. У нас 8 передавачів по області, кожен передавач має свою частоту. Наприклад, там у Кременчуці своя, у Лубнах своя, у Полтаві своя, у Санжарах своя, Решетилівка своя. Ну, це той, хто нас слухає, там ми постійно про це нагадуємо, всі ці частоти є. 101.8. Полтава, для Полтави. Так. Так, включаємо і слухаємо, і насолоджуємося, дізнаємося багато чого нового. Правильно, як відбувається от підготовка на радіо? От у нас ми знаємо, от, ну, це так, для глядачів, от, як ви готуєте якісь випуски, свої матеріали? От ми йдемо, беремо оператора, йдемо на захід, знімаємо сюжет. Як ви працюєте? Готуємо, так. Так, ще монтаж, вибачте, забула. Саме найголовніше, зліпити з цього всього щось хороше. Створити, тільки створюємо. Зліпити, а потім розтворити. Я тобі серйозно кажу. Так, ну, зараз також епоха така об'єднання, оптимізації, коли універсалізація, одна людина має робити все. І записувати, монтуйте. Якщо ви берете оператора, то ми беремо репортер. І на нього записуємо наших респондентів, гостей. Це якщо ми йдемо на події. Якщо вони приходять до нас, ми їх записуємо на студії. Це якщо запис. А якщо прямий ефір, то ми з ними спілкуємося так само, як з вами зараз. Будь-які запитання, телефонні дзвінки. До речі, це також показник того, що слухають, хвилює, що турбує людей. І молодь турбує проблеми одні, там більш серйозні люди, доросліші. Інші проблеми, це також показник. Люди телефонують, запитують, ставлять запитання, розказуємо, все це є. До речі, про дзвінки. Угу. Чи часто вам дзвонять? Можливо, якісь такі курйозні ситуації? Дехто вважає, що телефонні дзвінки – це вже так. Давайте зрушимо цей міф зараз. Ні, так, дзвінки вони залишаються. До речі, набагато більше дзвінків саме з мобільних телефонів до студії, не зі стаціонарних, які зараз також. Це простіше, зараз можна почути будь-де, ну, де налаштовано. В авто їдеш, так. Там поруч сидиш з водієм, слухаєш радіо, ага, ось там або цікаве питання, треба або тема. Дзвонити. Так, можна зателефонувати. Звичайно, і люди телефонують, запитують. Ну, є такі, які постійно телефонують, у них багато, мабуть, вільного часу. Мабуть. Це кожна радіостанція має таких своїх постійних фанатів у цьому плані, таких телефонних, які телефонують і з приводу, і без привода. Ну, просто поспілкуватися. Поспілкуватися. Було таке, Володимир, як у вас справи? Телефонували, вас запитували? Дуже часто ще мовчать, знаєш, так. Буває таке? Дуже часто буває, і інколи це заважає, звичайно, роботі. Так. Але, ну, що ж поробиш, буває таке. Не можна так робити. Остання буквально ситуація, у нас була програма про бурульки в Полтаві, і там був гість, і був коментар записаний заступника міського голови. Він не був у студії, але коментар його був записаний, його подали в ефір, а багато хто з людей не зрозуміли, думали, що він там, у студії, і всі йому телефонули, кажуть, дайте нам його, дайте нам його. Ми пояснюємо, та його нема. Ну, не повірили якось люди. От. Навпаки, повірили. Дуже реалістично подали коментар, мабуть. Дійсно було таке, як наче... Можливо, прослухали просто, що сказали, що у запису, але... Хто знає. Якщо... А часто бувають такі курйозні моменти? Кожного дня бувають. Приходьте до нас, будете свідками. У нас, в принципі, і своїх моментів вистачає, але на радіо, я думаю, їх не менше. Справа в тому, якщо зараз стоїть відеокамера, то все це видно, можна побачити. Так, це точно. Нам тут простіше, бо до нас приходять гості, які вже знають, про що спілкуватися, а тут людина телефонує, ніхто не знає, хто це, так, просто... І що вона скаже? Так, і що вона скаже, тут є такий ризик певний, так? Що може, дійсно, що є, може є. Щось прозвучати не те, що... Щоб хотілося. Те, що треба запікати, але не встигає це, ну, запікати. До цього не доходить. Ні, не було це мається на увазі саме, що Влад говорить, що людина, можливо, не готова відповісти на якісь запитання, але ми про це, звичайно, говоримо. Багато хто людей не тільки губиться через те, а саме через відеокамери, тому що ми розказуємо, розповідаємо, що камера, все, але вони потім забувають. Ну, ще не звикли люди, що радіо, це його можна ще й дивитися. Так що це ще так, у процесі. Я думаю, з часом буде все гаразд.
де можна дивитися радіо? Фейсбук. На сторінці? Так, на сторінці Українське радіо Полтава. Запустимо, або прямо зараз можна переходити. Так, можна в SoundCloud, там слухати можна програми, які в запису. Зараз же багато людей, хто не може слухати в онлайні, він, що його цікавить, він слухає або дивиться, коли у нього є час. І тому можна все це переглянути і подивитися. А які програми є найбільш рейтинговими, де більше переглядів? Ну, саме от, якщо ми говоримо про Facebook, так, там можна просто відслідкувати. Чи через цю програму, де слухати, там також є кількість скачувань, так, завантажень точніше? Прослуховувань. Прослуховувань. От ви бачите якусь тенденцію, що більш цікаво людям? Більш цікаво те, що найбільш хвилює людей. Це зарплати, це пенсії, це дороги, це медичне наше обслуговування. От такі теми, які щоденно хвилюють кожного. Тобто такі гострі, актуальні теми, вони набирають більшу кількість переглядів, прослуховувань, так? Звичайно. Ну, а звідки ще дізнаватися, як не з радіо? Тому що ми можемо почути його всюди, правильно? І дуже багато прослуховань і переглядів, саме які культурно-мистецькі теми. Це наші концерти, які проводимо, це наші акції, це наші програми, це і музичний екіпаж, програма Олени Никифоренко, Віктора Волощенка, арт-майстерня, це стосовно культурно-мистецького напрямку. Але і ранок, і суспільно-політичні програми, і ті, які на вихідних, вони мають свого слухача. І тепер вже глядача. Глядач тепер, це особливо приємно, дійсно, що можна зараз і спостерігати, що відбувається. Ви так сказали, що розкажете ще про якісь кур'єзні випадки з приводу запису, трансляції от, з відео. Я правильно зрозуміла, що чим особливо те, що транслюється ще на відео, що відбувається взагалі у вас студія, що таке можливо запам'яталося, що люди не звикли дійсно до відеотрансляції, а вона є, що роблять чи не роблять, можливо, як це все пояснюється? Знаєш, краще це все-таки бачити. Тому бачити? Я ну, от запрошую на нашу сторінку, нехай дивляться, слухають, а випадки там різні, починаючи від там, наприклад, якогось такого мухи, яка залетіла в студію, і всі, закінчується іншим. Та вже ніхто слухати не буде, всі будуть дивитися на муху. У нас на телебаченні є таке, коли гості ще не звикають. Наприклад, хтось з гостей розповідає, а інший каже одному, а за це будемо казати чи ні? Так тихенько, думаючи, що, наприклад, не чути так його мікрофон, так. То в нас такі курйози. Напевно, на радіо також такі, а там що, може зараз про те розкажемо, поки один гість. А там же ж мікрофони ще чутливіші, тобто до будь-яких звуків, мабуть, так же ж більше все відчувається, і це все в ефірі, де є таке от річ. Це навіть більше під час радіомостів відбувається. От у нас зараз там є такі проекти, які поєднують різні регіони України, і в тому числі там Полтава, там Харків, Полтава, Львів, через Київ. І ми спілкуємося разом з нашими колегами. І тоді, коли ми не в ефірі, а в ефірі колеги, все рівно наші мікрофони, вони увімкнені, і там можна почути. Буває все. Буває всяке, так? Ну, а взагалі, якщо говорити про тенденції, чи плануєте якісь нові там проекти запускати? Звичайно, всі креативні люди, які працюють, це найбільше наше досягнення, це наші працівники. І, до речі, користуючись нагодою, я хочу також звернутися до потенційних майбутніх, можливо, наших працівників, чи позаштатних, чи яких. От завжди їх було дуже багато. І зараз є така унікальна можливість, якщо у вас є творчі ідеї, якщо у вас є бажання, якщо у вас є що розказати, що показати, ідеї, задумки, ви не знаєте, показати, де вже, бачиш, вже показати. Так що приходьте, приносьте свої ідеї. У нас зараз і навчаються журналістам в університеті, так? Багато є. У мене свого часу така можливість унікальна от випала, я її використав. Але тоді не було так, як зараз. Зараз набагато більше можливостей, так, щоб себе реалізувати. Тому що, знаєш, інколи так приходять люди молоді, дивляться, він розповідає, а яка ідея? Він, та немає ідеї. Або на практику навіть приходять. Я запитую, а що у вас? Ну, що скажете, то я й буду робити. А я кажу, все тоді. Зрозуміло. Тому якщо у вас є унікальна ідея, так, якщо ви хочете себе реалізувати, через мовник радіо. Так, не бійтеся бути ініціативними. Правильно? Якщо у вас є ось саме запал в очах, якщо ви цим горите, тому приходьте. Або хоча б є бажання. Це також важливо. Ну, не зразу всі стають професіоналами. Звичайно, для цього треба йти. Пробувати, працювати над собою. До речі, дехто вважає, що це щось таке недосяжне, щось таке надзвичайне. Це все ось воно тут живе, нормальне. Нормальні всі люди працюють і на радіо, і на телебаченні. Головне
та, бажання і працювати над собою. Так, звичайно. Самовдосконалюватися. Ну, саме це мені радив Володимир, коли я тільки прийшла на телебачення. Я пам'ятаю, це один із перших співробітників Ултави, який зі мною поспілкувався, тоді отак розширювала свої круг знайомств. Я пам'ятаю, сказала, треба працювати, без цього ніяк не обійтися. І це дуже правильні слова, як на мене. Ну, я прикладу послідувала. Тому все добре. Правильно. Дякуємо вам за спілкування. Ще раз вітаємо зі святом вас і всіх людей, які працюють на радіо, які просувають цей мовник вперед. Я вважаю, що за ним майбутнє велике. У нас в Полтаві дуже недооцінена роль радіо. Я постійно про це говорю. Я з ностальгією пригадую ті часи, коли у нас було три радіостанції власні. Там Полтава, Лада Плюс, Довіра і ми, ваша хвиля. І тоді не те, що конкуренти, а просто було цікаво. Зараз такого немає. На Західній Україні набагато більше розвинуто. І зараз в епоху децентралізації кожна територіальна громада має, щоб у неї було радіо. Я думаю, так і буде років через 20, як зараз в Європі. До цього обов'язково в Європі, в Америці там буде. Особливо це поширено. Звичайно. Кожна селище, кожне село має свою власну радіостанцію. До цього будемо і прагнути. Дякую вам за спілкування. Вам. Ще раз. А для цього ще раз повторимо, що молоді, активні, приєднуйтесь і просувайте цю справу, рухайте її вперед, і все буде добре.